У закладах соціальної сфери Миколаєва стартував опалювальний сезон. У Каштановому сквері упорядкують шахове містечко. Свою роботу продовжує телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. Вітаю! Опалювальний сезон у закладах соціальної сфери Миколаєва стартував. 11 котелень запрацювали в освітніх та медичних установах міста. Про це повідомляє комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. Нагадаємо, виконком Миколаївської міської ради прийняв рішення розпочати опалювальний період 2018-2019 на об'єктах соціальної сфери з 29 жовтня 2018 року відповідно до заявок керівництва установ. На виїзному засіданні керівників міста, баскетбольних клубів МБК «Миколаїв» та «Ніко Баскет», а також компанія-підрядника, яка проводить ремонт у спорткомплексі, прийняли рішення закрити баскетбольний зал у спортшколі «Надія» для проведення ремонту під покрівлі. Для цього необхідно демонтувати весь паркет, який знаходиться під покрівлею. Нагадаємо, минулого тижня під час ремонту покрівлі дощ залив ігровий паркет залу. Згодом паркет потріскався, місцями став непридатний для експлуатації. Ремонтні роботи мають закінчити у березні 2019 року. Новоодеські медики не поїдуть до Києва на засідання Кабінету міністрів України 31 жовтня. Про це повідомив лікар Новоодеської центральної лікарні Валентин Коструба. Збиралися їхати завтра до Києва, але вирішили написати електронний лист та телеграмою. І нам повідомили вже з Києва, що вони вже отримали наше письмо. І завтра наше питання буде розглядати на Кабінеті міністрів для призначення, скорішого, нам нового глава адміністрації. Для того, щоб ми могли получити свої гроші, щоб вони підписали документи. Нагадаємо, 27 жовтня співробітники Новоодеської центральної лікарні перекрили трасу Н-24 через те, що третій місяць через звільнення голови Новоодеської райдержадміністрації не отримують заробітну плату. Глава району має поставити підпис на фінансовому документі. Люди приходять на роботу без куска хліба. Нам стидно, що ми просимо своїх батьків-пенсіонерів на дорогу гроші. Це вже в нас крик душі. Ми сьогодні зміни і всі покинули роботу, ті, що залишились на роботі, а всі поприходили з дому. Всі люди на робочих місцях, ніхто не покинув. У Каштановому сквері упорядкують шахове містечко. За дорученням міського голови Олександра Сінкевича щодо благоустрою території для шахістів у Каштановому сквері, що розташований в центральному районі департаментом житлово-комунального господарства, були проведені роботи щодо установки столів та лавок. Упорядкована територія викладена плиткою, забезпечена освітленням навколо шахового містечка. Посаджені зелені насадження і композиції з квітів. Це була остання інформація випуску. Я прощаюсь та передаю слово своїм колегам у студії «Нового дня».